какой при Порошенко был рост, вы мне скажите. При нем экономика упала в два раза. Вот взять уровень ВВП 2013 года и 2014-2015 года. Неправда. У 2014-2015 роках ВВП України впав на 15,7%, а не вдвічі. До кінця каденції Порошенка економіка майже вийшла на рівень 2013 року, а остаточно відновилася вже наприкінці 2019-го. Цього разу різниця у тому, що Росія взяла на себе зобов'язання забезпечити стале перемир'я. Неправда. Останнє перемир'я було узгоджено без жодних зобов'язань з боку Росії. Перемир'я встановлювалося лише між Україною та збройними формуваннями ОРДЛО. Російська Федерація досі заперечує свою участь у конфлікті на сході України. Стаття 8 Конституції порушується. Я вже не кажу, що про 49-й ви чули, да? Що навіть не застосовується слово «допомога», «медицинська допомога». Неправда. Медична реформа не порушує право на безоплатне медичне лікування. Навпаки, завдяки медичній реформі забезпечується пакет медичних послуг, за які гарантовано платитиме держава. До речі, у законі про медичну реформу всюди йдеться про медичну допомогу.